прикладом, ось ця вінницька компанія торгує на європейському ринку вже понад 3 роки. Вона спеціалізується на виготовленні подрібнювачів гілок, щепорізів і дровоколів. П'ять років тому фірму заснували 2 товариша. Тепер в штаті близько 40 працівників. Прототипи техніки придумали самі, постійно вдосконалювали, відтак знайшли свого споживача на вітчизняному ринку. Згодом вирішили підкорювати європейські. Наша продукція є конкурентно здатною, це в будь-якому випадку, тому що ми добиваємося, по-перше, контролем дуже високої якості. Тобто, якщо деталь не проходить контроль, вона не йде в виробництво. Найгірше, з чим ми зіштовхнулися, це з великим таким антибрендом. Тому що коли чують, а це зроблено в Україні, а ну то значить воно такої собі якості. І ми намагаємось цей стереотип якось поламати і дійсно показати, що дивіться, воно класне, воно працює, воно може працювати і буде працювати. Доказом якості такої продукції для європейського споживача є сертифікат SE. Його видають на промислові товари, після чого на них наносять спеціальне маркування. Відтак вихід на євроринок стає вільним. Водночас новачків може спіткати ще одна проблема – посягання на права інтелектуальної власності. Особливо, коли товар є авторською розробкою, але не захищений документально. Можна вкласти величезну купу грошей в пошук партнера, в просування продукції на ринок, але запросто через факт інтелектуального рейдерства, наприклад, можуть просто в Європі закрити ринок, якщо, скажімо, не буде зареєстрована торгова марка, якщо не буде зареєстрований там зовнішній вигляд продукції. Незважаючи на всі труднощі, виходити на зарубіжні ринки варто, переконані фахівці, бо за цим майбутнє. І масштаби бізнесу значення не мають. Головне – зацікавити товаром, правильно його оформити і тримати рівень якості. Алла Хоменко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».